Російські системи протиповітряної оборони ні на що не спроможні, заявили в Пентагоні за підсумками ракетної відповіді США та союзників по хімоб'єктах Асада 14 квітня. Прес-секретар Пентагону Діана Уайт наголосила, що Росія збрехала про збиття своїми комплексами протиповітряної оборони більшості випущених ракет, оскільки де-факто США та союзники знищили всі намічені цілі у Сирії. Водночас Сполучені Штати і далі зміцнюють свої оборонні можливості. За даними агенції France Press, Пентагон виділив близько мільярда доларів на розробку гіперзвукової зброї далекого радіусу дії. На відміну від наявних ракет, гіперзвукові можуть оминати системи протиповітряної оборони, оскільки здатні змінювати свою траєкторію під час польоту. І раніше про створення такої зброї заявили у Китаї.